Відпочиваючи на природі, будьте обережні. Вже активізувались кліщі – переносники небезпечних інфекцій. Ці членистоногі полюбляють вологу, тому їх чисельність найбільша біля річок, водойм і вздовж узлісь. Та в останні роки через інтенсивні процеси урбанізації вони переселилися у міські сквери та паркові зони. Чим небезпечні кліщі та що робити у разі укусу, з'ясовували наші журналісти. Пані Марія про весняну активізацію кліщів чула і точно знає, як уберегти себе та рідних від укусів. Ну, чули, знаємо. Як себе оберігаєте від цієї проблеми? Ну, звичайно, в лісі чи десь на городі одягаємо резинові чоботи чи щось. Добре знає про кліщі і пан Ігор. Втім, небезпечними їх не вважає, тож і не захищається. А от свого чотирилапого друга оглядає після кожної прогулянки. Спеціально ми не робимо. Ми сподіваємося, що нас обережуть від цього. Тобто я спеціально не роблю ніякої програми, нічого. Просто сподіваємося, що нас від цього обережуть, що ми побачимо і уберемо лишнє. Дослідники визначили, на Закарпатті є лише два види кліщів. Один з них – іксодис – є переносником небезпечних хвороб. Аналіз ентомологічних зборів на території області міста Ужгорода показав, що в нас реєструється два види кліщів. Це іксодис ріцинус і дермацентр ретикулат. Недобру репутацію серед тих двох видів кліщів це має кліщ іксодис ріцинус, який є переносником двох захворювань – це хвороба Лайма і іксодовий кліщовий енцефаліт. Ці хвороби, вони досить є такі серйозні, що вони можуть привести до інвалідності. Фахівці зазначають, хоча Закарпаття не є ендемічною зоною, випадки зараження зростають. За останні 5 місяців зареєстровано таких 4 випадки. Це Великоберезнянський, Берегівський, Іршавський район, а також місто Ужгород. Якщо кліщ вже вкусив людину, його слід негайно витягти, спалити або ж віднести на аналіз у санепідемстанцію. Треба просто взяти. Бажано, щоб в руках не голі пальці були, тому що коли ми розчавлюємо кліща, то саме от та маса містить в собі збудника. Тому мають бути руки захищені, або салфетка має бути, або перчаточки, якщо є така можливість, або звичайний листочок бумаги, ну, щоб руки були захищені. Прямого контакту не треба. Беруть, захватують, якщо це можливо, захватують кліща і повертають по ходу годинкової стрілки. Раз – на 90 градусів. І витягли. Так? Аби захистити себе від кліщів під час відпочинку на природі, необхідно мати світлий одяг, який щільно прилягає до тіла, використовувати засоби, що відлякують комах, та оглядати себе кожні півгодини. Слід пам'ятати, що ваша безпека у ваших руках.